Громадський бюджет Миколаєва у 2020 році складатиме 15 мільйонів гривень. У Миколаєві презентували книгу про учасників антитерористичної операції. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Центрі надання адміністративних послуг міста Миколаєва відбулася перша консультація для авторів проєктів у рамках громадського бюджету на 2020 рік. Загальний бюджет складатиме 15 мільйонів гривень. До списку великих та малих проєктів додалась нова категорія – соціальний проєкт. Зміна була прийнята, затверджена у минулому році. В дію вона вступила з цього року. Соціальний проєкт – це проєкт, який буде спрямований на покращення умов життєдіяльності осіб з обмеженими можливостями. Бюджет такого проєкту може складати не менше як 10% обсягу загального бюджету. Там до 300 тисяч, здається, так у нас? До 300 тисяч вартість такого проєкту може бути. Кількість міст для голосування за проекти поки що не визначена. Міста для голосування будуть приділені теж. Місця для голосування будуть визначені пізніше. Буде створено розпорядження міського голови. Місця голосування будуть в тих пунктах, де будуть робочі місця нашого ЦНАПу. Якщо ми дивимося на попередній рік, вже не тільки в ЦНАПі голосували. Були розміщені пункти в Корабельному районі і в Інгульському. На консультацію не прийшов жоден з авторів проєктів громадського бюджету на 2020 рік. Було на сайті міської ради оголошення. Було на сайті міської ради оголошення, де йшлося про те, що буде щовівторка та щочетверга проходити консультація. Таке буває, іноді приходять. Ми в минулому році також проводили, було щоп'ятниці. Іноді приходять багато людей, іноді не дуже. Ми все рівно йдемо на зустріч. Ви знаєте, ми зараз на сайті розмістили це оголошення, але тим не менше до нас у відділ в кабінет 552. На п'ятому поверсі приходять без оголошень люди. Вони приходять, ми їх консультуємо навіть перед подачею, коли вони вже повинні здати цей проєкт. Вони приходять, і ми навіть ставимо невеличку позначку. Ми пояснюємо їм, і навіть цей кінцевий результат ми їм допомагаємо. Минулому році в рамках громадського бюджету перемогли 28 проєктів – 19 великих та 9 малих. Два з них ще не реалізували, три знаходяться на стадії реалізації. На консультацію прийшов співавтор одного з минулорічних проєктів Віктор Артем'єв. Вважаю, що громадський бюджет – це дуже добре. Мешкаю я в Корабельному районі, є яскравий приклад, коли я допомагав. Є такий у нас дендропарк біля Білої акації. Цей проєкт реалізований, ми дуже задоволені. І далі хочемо долучатися до цієї доброї справи. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували книгу «Ті, що пройшли крізь вогонь». Видання присвячене війні на сході України та участі в ній жителів Миколаївщини. Наклад – 1000 примірників, сторінок 550. Над книгою працювали близько року. Це третє видання, присвячене участі жителів Миколаївщини у антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. В 5 розділах представлені спогади, нариси, есе, волонтерів, військовослужбовців, журналістів. Перший розділ називається «Герої не вмирають». Це нариси про загиблих воїнів. Другий – військові будні. Третій – рядки, народжені війною. Це літературні наробки Пайкіна, Тьосова, Терещенка, Олександра Зелінського, Молчанова, Геннадія. Поетичні рядки поетів, які упорядником була Марина Тасінкевич. Нарешті ця країна мобілізується, як відбувалася відбудова наших збройних сил, діяльність волонтерів і так далі. Замикає цикл «Вітчизна пам'ятає». Тут згадують нагороджених посмертно. Книга охоплює період часу від 14 квітня 2014 року до сьогодні. Оці спогади і стали, лягли в основу мого есе, у цю книгу, яке має назву «Перший крок на схід». Чому перший крок? Тому що він дійсно був на той момент першим кроком. І вже після цього, близько 3,5 років,
Ми працювали на передній лінії як волонтери, як воєнні кореспонденти, але безумовно, саме перше враження від побаченої війни, насправді власними очима, вони лягли в основу цього есе. Кожен співавтор писав в тому стилі, який вважав цікавим для себе. Редактура була, скажімо так, дуже м'яка. Редагування було, скажімо так, дуже м'яке. А формат, скоріше, я не знаю, мемуари. Просто ось що згадав, що знав, сказав. Практично не редагували. Від оригінала практично не відрізняється. Тут історії людей, які не увійшли в два попередніх видання – «Миттєвості війни» та «Дороги війни». Ці книги виходили з інтервалом в один рік. Останнє видання роздадуть по бібліотеках області, військовим частинам, рідним загиблих захисників України. По запрошенню ми приїхали, щоб отримати ці книги. Це пам'ять, це наші життя, що залишилися. Ми вдячні всім, хто взяв участь у цьому, хто зробив ці книги. Ці книги і для нас, і для наших дітей, і взагалі для наших онуків, правнуків. Щоб вони пам'ятали, знали, що Україну ми захищали. Захищали наші чоловіки. Сергій Макарчук, який збирав матеріали до видання, говорить, вже триває робота над четвертою книгою, назву якої поки зберігають в таємниці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Далі в ефірі продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНН дивіться вже о 13:30. До зустрічі!